В ефірі програма відзеркалення я Філіп Дикані, як завжди, щиро радий вітати всіх вас. Сьогодні 1 червня, перший день літа, а значить, що сьогодні день захисту дітей. І ми говоритимемо на саме цю тему, але е, під трішки іншим е, аспектом можна сказати, е, про який може навіть не дуже якось публічно е, вголос принаймні говорять. Я маю на увазі, що. Е, Часто буває, коли пари розлучаються дитина залишається при комусь одному з батьків, і той, при кому залишається дитина, починає налаштовувати її проти своєї половини. Таке називається відчужені батьки. І це, звичайно, також є психологічним тиском на, на дитину, і від цього саме. А дитина починає дуже дуже сильно страждати. От, мої сьогоднішні герої до речі, стверджують, що ця тема, начебто, стара, але насправді е, нова, принаймні, у такому її публічному представленні. І е, говоритимемо ми про те і на цю тему з сьогоднішніми гостями: це Семен Ген, представник громадської організації, центр протидії відчуженню батьків. Пане Семене, добре, доброго дня. Доброго дня і психолог Олена Калінченко. Пані Олена, радий вас вітати. Отже. Давайте почнемо саме з вашого твердження, яке я почув від вас до початку програми, коли ми це обговорювали. Дійсно, ця тема, в принципі, ну, принаймні до нещодавніх якихось часів не була такою вже надто публічною. Хоча дуже, дуже багато сімей з нею, звичайно, стикалися. Звісно, ви дуже слушно помітили, що ця тема. Як завжди, є прихованою від суспільства, від навіть друзів, а іноді і родичів цих людей, які стикаються, по-перше, з цією проблемою. І протягом довгого часу суспільство взагалі відсторонювалося від цієї проблеми. Та й на теперішній час часто можна що це сімейне дело кожного і ми не будемо в це вмішуватися на самом деле навіть українською навіть є такий термін як і цей термін з'явився намного раніше ніж covid 19 та пандемія, так термін тиха, тиха, тиха пандемія тому mm. що повторюсь, це прихована від глаз стороннього глядача, але це не значить, що немає цієї проблеми, і пандемія саме ось про цю проблему. Так вона настільки розповсюджена і поширена, коли неважливо в якій країні світу да от пари, як я сказав, розлучаються, дитина залишається при комусь батьків. батьків неважливо це батько безпосередньо, чи чи мати, і хтось починає. Роби, стіну таку, да, вибудовувати з іншої сторони проти іншої сторони? Саме так. Це, е, ну по-перше, я завжди кажу, що немає ніякого значення е, пол того, того, хто є алієнатором або відчуджує. Це може бути алінатор. Як... Це термін, так, який позначає Це термін, який це... позначає, угу. що особа, яка, ну, той з батьків, який відчуджує дитину від іншого. Ну, алінатор, агресор, відчуждаючий з батьків. І на теперішній час так більшість. Постраждалих ну, в першу чергу це діти, і по-друге, це один з батьків. Так. Ось Більш часто трапляється ситуація, коли відчуджуючим є мати, але все більше стає випадків, коли дитина залишається з батьком, і він також продукує таку нездорову поведінку і відчужує, тобто він повністю. Відгорожує дитину від спілкування з другим з батьків, з спілкуванням з сім'єю, тобто рідними дитини по лінії іншого з батьків. Навіть о, дві сестри можуть, ну, одна сестра може не сприймати іншу, лише тому, що. Їй шляхом психологічного насильства фактично нав'язують ненависть до батька, ну і таким чином і до угу. дітей або рідних цього я знаєте на що хочу звернути увагу, щоб нас правильно повністю розуміло, коли ми кажемо відчужені відчуження дітей, відчужені батьки, це мається на увазі не через суд, не через постанову судову, а от просто коли люди розійшлися. Хтось, дитина при комусь залишилась, і той починає, от як ви сказали, да робити все, щоб дитина не зустрічалася, не спілкувалася взагалі з іншою половиною до суду. Тут ще діло навіть не доходить. Тут, на жаль, беззаперечне. це явище, яке має психологічний аспект, по-перше. І рішення суду це лише інструмент, який до має, який має вирагнути виправити цю ситуацію. І так трапляється в багатьох країнах, де є. Певне законодавство, навіть яке регулює саме е, ці питання, тобто унеможливує відчудження або передбачає певну е, відповідальність за відчудження тобто, Бразилія і Мексика, мають окремі закони. В Україні, як нам кажуть е, наші западні спікери е, або фахівці, яких ми залучали до вебінарів, і, е, до речі, в червні буде наступний вебінар, вони кажуть, з законодавством ви все дуже гарно. У вас є сімейний кодекс, в ньому все дуже гарно е, прописано, регламентовано, але ані рішення судів, ані рішення органів опіки. Не виконуються відсутні mm -hmm. фактичні механізми виконання, і це стає підґрунтям для е, відчуження як неможливості фізично бачити дитину, так і неможливості налагодити контакт, тому що той з батьків, який він робить все для того, щоб очернити... Е... Це ще одна, до речі, проблема чи, чи сторона цієї ж проблемична. Давайте поверта. От давайте повернемося детальніше, трішки пізніше щодо судових рішень і невиконання їх з сторони когось із батьків. От пан Семен, до речі, вже це слово е... промовив. І, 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 і не раз це психологічна насамперед проблема, так, пані Олено? Чому? Ви знаєте, розводи були всегда. і родители Тоже расходились Такое, всегда. Это позволяло правила социального жития, об этом так сказать. Да, а у нас в, принципі, но... в наш час це, це, дійсно, это действительно уже совсем не Это было, это было и это будет. Это зависит от того, насколько взрослые люди умеют строить отношения между собой. Но возникает вопрос: почему же иногда дети родители, которые развелись, полностью счастливы в жизни, строят свою семью в дальнейшем, у них все получается и растят хороших детей, а в то время дети родителей, которые развелись, другие, у них полностью ломается жизнь. Они не знают, как себя вести, они не умеют общаться и строить отношения. И вот, наверное, поэтому возникает вот такая новизна вопросов. Потому что именно сейчас и психологи тоже заговорили о таком понятии, как отчуждение ребенка от одного родителя. Что же это такое? Оказывается, все очень просто. Отчуждение ребенка это такое состояние ребенка, когда родители ставят его перед выбором. Ты должен сделать выбор и дают ему понять, что ты должен сделать выбор такой, как я хочу. И вот именно Значит, в этот ты такой же поганый, как твоя мать или твой так? Да. Именно в такой момент. Он и такой же на на детей можно сказать. Конечно. Угу. То есть у ребенка в этот момент полностью меняется психика. Почему это происходит? Для того, чтобы ребенок сделал вывод, какой-то выбор или вывод, или еще что-то, у него должен быть собственный опыт. В этот момент у ребенка маленького нет своего опыта. И он не знает, хороший папа, плохой папа, хорошая мама, плохой папа, а мама. Ему говорят, как себя вести именно родители. Одна из сторон, с которой чаще всего остается ребенок. Поэтому ребенок начинает мыслить так. Мама сказала, что папа плохой. Или Папа сказал, что мама плохая, значит я должен думать так. Ребенок не думает о том, что папа или мама поступали со мной плохо, поэтому мне очень тяжело с ними общаться. Он в этом вопросе полностью доверяется второй половине, которая начинает на него оказывать влияние. В результате ребенка происходит полностью изменение психики. Он, с одной стороны, думает, боже мой, ведь папа меня любил. Мама меня любила, что же произошло, почему я теперь должен не общаться, почему я должен не любить, что получилось, почему это происходит. В результате ребенок не может понять, что делать, в результате ребенок не может понять, как правильно себя вести. И самое страшное, он начинает думать, что во всем этом виноват именно он. И вот здесь происходят все самые страшные вещи, которые потом откладывают полностью отпечаток на всю дальнейшую жизнь этого ребенка. І це виходить насамперед. Психологічна проблема для дітей, в принципі, вони страждають. Тобто, ситуація така, що з боку батьків це. Як би це правильно позначити? Ну така, така риса характеру може якийсь егоїзм? Да? Коли відносини перериваються, коли змінюється відношення один до одного, все починалося колись добре, один іншого сприймали, любили, кохали один іншого. Потім щось, щось таке відбувається. Абсолютна зміна зміна настрою, відношення знов таки повторюсь. А психологічну проблему стає саме для дитини. Він залишається в епіцентрі цих цих от відносин, таких. грузовых хмар, можно сказать. Конечно. Ребенок становится полностью заложником отношений и решений взрослых. У него нет своего опыта. Он не знает, что делать. Он не знает, как поступить. Поэтому родители начинают на него потом оказывать полностью влияние. Ведь, собственно, взрослые хотят оправдать свой поступок. Они хотят прежде всего себе доказать, что они поступили правильно, когда они развелись. Они хотят себе доказать, что вторая их половина была недостаточно хороша для того, чтобы поддержать какие-то отношения это же они хотят внушить и ребенку очень часто на маленьких детей перевешивают проблемы которые вообще не должны решать дети то есть мама или папа тот родитель с которым остается ребенок он постоянно давит на ребенка и доказывает ему пытаясь доказать себе что он поступил правильно более того бывают еще более тяжелые случаи когда родители Дают маленькому ребенку роль подруги или роль психотерапевта. Они mm -hmm. начинают общаться с ребенком так, как они общались бы со взрослым, со своей подругой или с каким-то членом семьи. Ребенок не понимает, что происходит. У него еще нет опыта, он мал. Зато на за на вы навантажение на психотерапевта. Да, да, дитрина. да, ему сложно это воспринимать. Поэтому, естественно, это очень тяжелый процесс происходит. Но родители не отступают. Одна из сторон та, которая пытается добиться э, того, чтобы ребенок отчуждал второго родителя, давит. Э, эта сторона, я не буду говорить мама или папа, потому что сейчас случаи и мамы, и папы mm -hmm. так поступают. Они заставляют, буквально заставляют ребенка поверить в то, что второй родитель их не любит. Вот резко вчера любил, вчера относился прекрасно, вчера ходили вместе в парк, вчера что-то делали, а сегодня нет, он тебя не любит, ты не должен общаться с ним. Он плохой. Мама, ну почему? Или папа, почему? Я же помню. А я сказал, он плохой, и ты должен. Второй вариант. А, так ты предатель? Вот как ты себя ведешь. Ты сейчас против меня. Да твой отец или твоя мать. И вот начинается тут же высказывать взрослые проблемы. Взрослые проблемы, которые ребенку абсолютно не, не по силам. Ведь маленькие дети не могут понять, что происходит. К сожалению, у меня был такой случай, когда ребенок четырех лет приходил. Ну, Я работала с таким ребенком, и он рисовал свою семью. Мама и папа были в разводе. Мама, отчуждение папы было в данной ситуации. Но мама увидела, что с ребенком что-то происходит, она привела его. Мне она сказала так, что он, он же все понял, он уже взрослый, он понял все mm -hmm. на взгляд мамы. Она считала, что он пришел к этому пониманию. Он меня поддерживает. Ну вот как-то вот и спит плохо, и что-то, и вот и НРС начался, и как-то немножко заикается, и в садик не хочет идти. И когда мы стали рисовать семью, ребенок нарисовал и папу, и маму, и себя. И в углу была такая черная страшная женщина, которая сидела, извините, на метле. И когда я спросила, а кто же это, Ребенок четырех лет ответил, это та тетя, которая украла моего папу. Когда я вырасту, я обязательно, обязательно его освобожу. Я найду эту тетю, я убью ее, так, а и тогда папа будет пришла, свободен, можно сказать. Да, то есть ребенку объяснили, и вот эта фраза украла, возможно, на которую мама рассчитывала, что он поймет это как взрослый человек. Ребенок трактовал совершенно по-своему, а это оказался такой страшный герой Баба Яга из какой-то ужасной сказки, которая постоянно преследовала ребенка. А теперь представьте, как, когда ребенок вырастает, какое его отношение будет к женщинам, как он будет? Это был мальчик относиться к женщинам, когда у него остался этот ужасный образ mm -hmm. вот такой вот бабы яги которая занимается тем, что ворует мужчин и мальчиков. Поэтому, конечно же, родителям, прежде чем они делают вот такие вот поступки, нужно очень хорошо подумать. Интересный момент, дорогие, как э, выправоточить, можно выправоточить ситуацию, но ну, я, я сподеваю еще таки, да, поговорим о Трешке Пезнеше и хочу мы находимся с таким питанием уже. Не зовсім зручним, я відразу перепрошую звернутися, але враховуючи, що ви тут, що ви представляєте громадську організацію Центр протидії відчужень батьків, я так розумію, що це ваша особиста в тому числі ситуація, так Філіп. Я ну, в досить зрілому віці стикнувся з о, взагалі не явищем, з яким я у попередні роки, мабуть, як і більшість наших. громадян кварталталую ну, вагу не обращали внимание на то что вообще я прошу прощения некоторые слова по-русски если можно да. то есть я да я попал ситуацию о которой я никогда не задумывался мне повезло так сказать я даже там до 45 лет и не знал что так бывает и в Да, к сожалению, я столкнулся с этим лично, и когда я начал ну, в какой-то степени изучать эту проблему, потому что, к сожалению, на сегодняшний день повторюсь, ни суды, ни органы опеки, ни правоохранители, даже некоторые психологи, хотя Елена нам сейчас в моем представлении полностью разложила по полочкам всю, так сказать, модель происходящего, Тут и добавить, наверное, нечего для того, чтобы понимать, ну, как это сказать, психологию процесса, mm -hmm. да. Но многие считают, ну, это семейное дело, пусть сами разберутся, не будем туда вмешиваться. И посмотрев по сторонам, начав читать зарубежные переводные материалы. Оказывается, извините, с конца 90-х годов прошлого века во всем мире это явление имеет свое четкое название отчуждение родителя. Ему посвящены большое количество научных трудов, статей, книги. Более того, я уже говорил, что законодатели очень внимательно в большинстве стран относятся к этой проблеме, и она регулируется либо отдельными законами, либо в целом вообще системой защиты прав детей, прав родителей. И судебная система защищает... Ребенка в першу очередь, і от могу... От до речі, щодо законодавства і судової системи, знаєте, на думку приходять фільми, в яких часто такі ситуації моделюються, можна сказати. Ну, західні фільми. Я думаю, в першу чергу, американські, скоріше за все. Коли є два варіанти: якщо суд доводить, вирішує, що хтось з батьків дійсно винен і являє якусь антисоціальну поведінку, то його дійсно жорстко відсікають від дитини, але є інший момент. Коли розлучені пари, але суд каже, що от все ж таки не можна так впливати на психіку дитини, і неділю, скажімо, тиждень, скажімо, вона буде з батьком, а тиждень з матусею. Це нормально, зрозуміло і ясно. Але ви кажете, що наші українські суди постанови наших українських судів часто не виконують, хоча вони є. Так? Так. Як так відбувається так. і чому? Ну, мабуть, це відбувається так же, як не виконуються і інші рішення судів, тому що це я нічого нового не скажу, якщо зауважу, що Україна в перших місця посідає по... в, євро... в лапках у Європейському суді по кількості невиконаних рішень вітчизняних судів. Але ця категорія справ дійсно дуже? обучаюсь опять российская. это очень сложная категория дел, которая требует особого внимания, особого подхода, безусловно, требует отдельных норм законодательных исполнения такого рода решений. Но, к сожалению, на сегодняшний день государство своих обязательств не выполняет. И ну, сложно выполнять. Да ну не будем мы туда лезть. Ну не выполним мы еще там тысячу, две тысячи, десять тысяч каких-то там судебных решений. Ну і ладно. Тобто ну... У нас не буває такого, щоб е, е, ті, хто зобов'язані відстежувати за виконанням судів, приходили до сторони, яка повинна це виконувати. Да, і вимагали, щоб це було виконано. А якщо є, то їх просто відсилають. Це не ваші справи. йдіть собі, гуляйте. Я... Умовно кажучи, прошу прощення. <св 'я> так, звісно, сказати нельзя. але но... міністерство юстиції і служба ну в принципі не роблять то, що повинні робити. И опять-таки, чтобы не быть голословным, скажу, есть как минимум четыре решения Европейского суда, которые э, фиксируют системные проблемы с исполнением такого рода решений. И, э, ну, во-первых, мы как налогоплательщики уже заплатили этим гражданам, которые судились с Украиной, э, по сути каждый да, из нас, за то, что государство не выполнило своих обязательств. Це ви маєте на увазі, коли вже до Європейського суду справа доходить, і він постановляє, що Саме треба так. виплатити гроші. Держава виплачує, а держава – це ми, звичайно. Ми, звичайно, звісно. А Є чотири рішення Європейського суду на цю тему. Зараз не буду загружати, тратити час. Головне, що вони є. Вони є, і вони обов'язують, в тому числі, держава і Міністерство юстиції, в тому числі, внести змінення в законодавство які зробить невозможним повторні такі проблеми і обращення повторно в європейський суд, а це хтось, до речі, з відчужних батьків так судився з державою, так звісно, так. І о, в рішеннях в певних рішеннях європейських судів є і ця фраза, цей термін не Україна, ну, не громадяни України проти України, а в інші держави. Угу. Тобто, це о, є терміном, яким користується в тому числі європейський суд, але європейський суд. Тут фактично зобов'язав Україну усунути ці недоліки в законодавстві, Но замість цього нічого не робиться. І, попри наше звернення, відповідне, ми готуємо е чергові звернення з конкретними пропозиціями то Міністерство юсти... юстиції. у тому числі то... і Міністерство юстиції Верховної Ради, в нас є офіс генерального прокурора, який. Сказав, що 21-й рік – це рік боротьби з домашнім насильством, а відчудження одного з батьків це є формою психологічного mm -hmm. насильства. І, на жаль, держава жодним чином на теперішній час не може захистити дитину від психологічного насильства. І це ще одна проблема, тому що не лише не виконується рішення судів, а і не захищається дитина від. Психологічного впливу, який о, залишає о, свої, которо влияння в дитинстві остається на всю життя. І я на про те, що ми кажемо, да, так да. пані да. Олено каже, точніше, пані Олено, от пан Семен стверджує, що держава, на жаль, не може. Захистити, допомогти дитині, ну виходячи одному з батьків, звичайно, але я так розумію, це все ж таки можуть чи намагаються робити психологи. І ви навели приклади з вашої практики. Я так розумію, що дитині ви, звичайно, допомогли, але. Тут у вашому випадку привела мама, яка налаштовувала саме дитину, да про yeah. про проти батька? Взагалі, це ну можна сказати такий типовий приклад, коли батько в сім'ї якого в родині якого залишається дитина, бачить, що щось не те з дитиною приводить, чи як це відбувається? Вы знаете, к сожалению, у нас родители не очень любят ходить к психологу именно в этой ситуации, mm -hmm. потому что каждая из них, особенно та сторона, которая настраивает ребенка против другой стороны, считает, что они поступают правильно. Это, правильно, конечно, так. это моя обида. Я точно знаю, что это так. И ребенок мой должен точно вести себя так, как я ему скажу. Потому что ну как это же ведь мой ребенок? Какие у него права на свои чувства? Он теперь не предатель, он будет рядом со мной, он будет также ненавидеть своего папу, как я ненавижу теперь своего бывшего мужа. То есть родители перестают различать вот эти социальные роли ⁇ муж-жена ⁇ и мать и отец. И вот это самый страшный момент. И вы знаете, никакие европейские суды, никакие наши суды, никакие решения никогда не заставят родителей сделать своего ребенка счастливым. Только они сами должны подумать о том, а что они собственно несут, какой, какой посыл идет этому ребенку. Ведь маленький ребенок все свои силы, которые у него только есть, потому что он не может разобраться в ситуации, направляет на то, чтобы бороться с тревогой, которая у него возникает. Он ведь боится этого состояния, что происходит, как, что будет с ним дальше. А что происходит, если ребенок все свои силы бросает на то, чтобы бороться с тревогой? Это значит, что его интеллект... Воля, чувства, эмоции не получают дальнейшего развития. Естественно, идет полное торможение. Именно полное торможение в развитии ребенка. И потом, когда родители уже бросаются в подростковом возрасте и говорят, ну что такое, он не хочет учиться, он не может то, он ненавидит весь мир, откуда это? Ведь я его вот оставила или оставил с собой и говорила, что мир прекрасен. А почему это произошло? А мир для ребенка в том возрасте – это мама и папа. А он был совсем не прекрасен. Поэтому то, что делают родители, когда они пытаются давить на ребенка для того, чтобы ребенок выбрал кого-то из них, а вторую сторону ненавидел, это, в общем-то, можно сказать, не только психологическое насилие, но и преступление против судьбы и будущего своего ребенка. Как много в вашей практике о таких в когда с подобными проблемами приходят Батьки. К сожалению, не очень много. Обычно такими проблемами чаще всего приходят, когда должно быть какое-то решение для суда, то есть эмоциональное mm -hmm. отношение к маме или эмоциональное отношение к папе. Добровольно, когда хотелось бы улучшить ситуацию именно по вопросу отношений родителей с ребенком, такие родители чаще всего не приходят, потому что одна сторона ощущает себя полностью правой, более того та сторона, которая отчуждает второго родителя, считает, что они таким образом спасают ребенка. То есть они хотят заставить ребенка жить своими чувствами. То есть им все равно, что чувствует ребенок. Ведь дети все равно любят своих родителей. Даже дети любят тех родителей, которые совершают против них насилие. Они понимают, что да, папа плохой там что-то сделал, но они продолжают в глубине души дети любить своих родителей. А здесь это запрещается категорически. И ребенок через силу демонстрирует линию поведения, когда он пытается не любить родителей. То есть, когда ребенок встречает такого папу, отчужденного. Он просто поворачивается и убегает, он прячется, он не устанавливает никакого контакта. В то время как ребенок обычный, даже который помнит, что папа где-то его поругал, где-то за что-то наказал, где-то еще сделал, он что-то, он проявляет интерес к своему папе или к своей маме и хочет общаться. Здесь он полностью демонстрирует ту линию поведения, которая от него требуется со второй стороны. Яку ему навязывает, звучает. Конечно. Пане Семене, у меня такое до вас питание. Сколько у вас, кого, точнее, у вашей громадской организации больше, отчужных батьков, чем отусь? Ну От зараз о, скажу так, що більше відчуджених батьків, батьків з так, так, та, так, так, так. хотіло додати. І взагалі, так сказать, наша організація займається більш у нас не стає питання об'єднати усіх батьків або матерів, які відчуджені. У нас є намагання поставити цю проблему, інформувати суспільства. Про наявність цієї проблеми, про основні ознаки, і привертати увагу фахівців, тобто психологів, адвокатів, судей, соціальних роботників, педагогів до лише наявності, а до ознак цієї проблеми. І коли суспільство стане по-іншому бачити цю проблему. Є сподівання, що і законодавці угу. звернуть увагу, і тому ми проводимо певні так сказати освітні процеси. Ну, до речі, продовжуючи цю тему, суддя Єрусалимського сімейного суду розказав, як вирішуються справи в їх суді. две недели и первые приказы обязательные для исполнения, и, как правило, 70% дел вообще не доходит до судебного разбирательства. Батьки сами, да? Они вынуждены, жить, они не хотят. Они категорически, одна из сторон противоречит этому. Ну, у них немає другого виходу, ну, є з закон... ця практика і до нас дійсно ну, може е, бути. Ви знаєте, пане Семене, я до чого це питання вам поставив, е, Хотів сказати, що в незалежності від того, якщо хтось з наших телеглядачів відчуває себе відчуженим, неважливо, батько чи мати, можна і навіть потрібно звертатися до. Організації центр протидії відчужні батьки. У вас є сайт свій чи сторінка в Фейсбук, є свій сайт, mm -hmm. є обратна зв'язка. Тому, будь ласка, звертайтесь. Ми не надаємо ніяких послуг фізичним особам, але ми можемо. Надати інформацію, куди звернутися, ну, і це об'єднання, можна сказати, людей, які опинилися ось в, якій, в такій ситуації нелегкі, будемо так казати. Пане Олене, і... а в мене на кінець ось така пропозиція прохання може до вас. Що ви можете порадити батькам, які, ну, які розійшлися, які перестали кохати один одного, які намагаються ось так от ділити дитину, можна сказати. Радітелі повинні пам'ятати, що розішлись папа і мама, муж і жінка но папа и мама остаются. Тому пусть помнят всегда о том, что они только родители. И от того, насколько они дадут возможность ребенку жить своими собственными чувствами и делать выбор, от этого ему зависит его собственная судьба. Дякую дуже, що було у нас в студії таку важливу тему. Ми зачепили у День захисту дітей. І, як завжди, я закінчу словами «бережіть себе», але й «бережіть своїх дітей», прислухайтеся до них, бо Бо вони також, звичайно, люди, хоч і маленькі, і не, не завантажуйте їх своїми такими дорослими проблемами. Дякую, що дивились нас. Не хворійте, і до побачення.